Слава Ісусу Христу! Дорогі фарисі, брати і сестри, дозвольте сьогодні всіх вас сердечно привітати з Днем Незалежності нашої української вільної держави. Незалежність України – це є свято і дар Божий. Ми сьогодні найперше хочемо подякувати Господу Богу за те, що дарував нам вільну незалежну державу, за те, що можемо бути гідними людьми у своїй державі. Сьогодні ми вкотре намагаємося збагнути, в чому полягає цінність дару свободи. Тому в цей день ми дякуємо Господу Богу за цей дар. Але ми повинні із свого боку цей дар прийняти, в ньому зростати. Бути вільним означає найперше бути вільним для того, щоб чинити добро. Вільну батьківщину і державу можуть будувати лише вільні люди. Тому змагаємося за свободу від усякого зла. Найвищою формою свободи є любов. Тому сьогодні, в цей день, ми особливо згадуємо тих, хто здатний любити свою батьківщину аж до самопожертви. В цей день ми особливо згадуємо цілі покоління героїв національно-визвольних змагань нашого народу, які в різних часах, в різних епохах нашої історії не тільки мріяли про вільну Україну, але її здобували в боротьбі потом і кров'ю. Сьогодні, в цей день, ми особливо молимося за наших дівчат і хлопців, які на полях війни, яку Росія принесла нашій землі, відстоюють цю незалежність. Ми сьогодні можемо святкувати це свято завдяки тому, що наше українське військо сьогодні створює цей простір свободи. Ми сьогодні особливо молимося за тих наших братів і сестер, наших співгромадян, які опинилися під російською окупацією. І сьогодні за сам факт святкування цього дня можуть бути покарані смертю. Ми сьогодні покликані все зробити для того, щоб Україна перемогла у тій нерівній борні. Ми сьогодні підтримуємо українське військо. Ми сьогодні змагаємося за те, щоб допомагати усім тим, кого зранила ця війна. Незалежність нашої батьківщини в умовах війни по-особливому розуміємо як нашу цінність, як наше спільне благо. Тому сьогодні молимося. Боже, благослови Україну. Благослови гідних, вільних дітей України. Боже, великий, єдиний, нам Україну храни.